avec un tout de 83 mètres. Сьогодні в нас тут Наталка Полтавка Петеревського. А задум появився буквально з нічого. У мене був давно задум на протязі 5-7 вже років війни. Щось розказати про Мазепу. І тоді ми зробили перший уривок маленький. Всім дуже сподобалося, публіці, акторам ще більше, і тому ми вирішили продовжувати далі. Пані Мила, а це що? Це самодіяльний театр? Так. Чи що це таке? Самодіяльний, абсолютно. На голому бажанні. А звідки всі ці люди? Ну, в принципі, наша географія акторів дуже широка. Є учасники Зоостенде, Гент, Антверпен, Брюссель. Вся Бельгія. Слухайте. Ще так швидко і дуже залюбитися можна. Не віриш? Так знай же, що я давно тебе вже полюбив, як тільки ви приїхали жити у наше село. Ідея поставити Наталку Полтавку появилася ще до корони, до карантинів, до всіх цих проблем. Ми цілий рік займалися онлайн. І шляхи на 3 шляхи, а татари на 4. Шведи, враги, поле вкрили, о, заклузі, о, клигнувся, швед, татарин, ляв, здригнувся, довго всякий зігнувся. Почуєте і побачите, що виявилося, люди наскільки, ну люди наскільки насправді талановиті. Бач, дочко, я тобі не ворог, у божество твоє і старість моя силою тебе швидше замуж віддав, правда. А той не гарний, а той не меткий, інший другий бистрий, а інший задуже смирний. Той кирпатий, той носатий, а чоб не воєнний? А вже як воєнний, то що би гусарин? І співають, і говорять всі, ну ніхто не має театральної освіти, абсолютно. Всі, і я теж, всі далекі від цього, але бажання, саме головне. То вижене любов до Петра із мого серця. І наверни душу мою до возного, бо без цього чуда я пропаду навіки. Ну, в принципі, щоб утримати глядача, його увагу, треба говорити до нього. Прямо в очі, дивитися прямо в очі і свої емоції передавати від серця до серця. Доньку, ой, мені дощі, дощі мені змию, а ви суша, буйні вітри. О... Скажи, будь ласка. Як вони прозиваються? Стара прозивається Терплиха Горпина, а дочка Наталка. Я не знаю, хто ти, та й тепер не питаюсь. Проблема з залами, їх треба замовляти. Зараз всі, напевно, хотітимуть виступати. Тобто, якщо в когось буде появитися бажання нас запросити, чудово. Ми зразу їдемо. Коли кого любиш, того ніколи не забудеш. Де згода є в сімействі та мир і тишина, щасливі є там люди, блаженна сторона, і Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік. Okay.
Павло.